9 ранку в Україні, в ефірі новини, з вами Кирило Воронко, вітаю. Два ворожих обстріли зафіксували на сході країни минулої доби. Одного українського воїна поранено, він у задовільному стані. Противник відкривав вогонь із гранатометів поблизу Станиці Луганської та Пищавика на півдні Донеччини. Сьогодні обстрілів не було, зазначили у штабі. На фронті кажуть, ситуація на тепер нічим не відрізняється від ситуації рік чи два тому. Небезпека була і є, тільки нині більше інформаційних атак. Як ворог сіє паніку на непідконтрольних територіях і як намагається залякати людей на українському боці, Руслан Сміщук розкаже про ситуацію на двох фронтах – військовому та медійному. Луганська область, північний фланг Світлодарської дуги. Виступооборона, що ніби вклинюється в непідконтрольну територію. В цих суворих і засніжених степах відбувся резонансний інцидент. Тут вояки помітили ворожих піхотинців, які шукали проходи в смузі оборонних загороджень. Побачивши двох людей, він відкрив попереджувальний вогонь по ним, і вони почали рухатися назад. В той час підняли БПЛА наше, подивитися, що там під час обльоту. Замітили, що там лежить предмет, ну, схожий на бронежилет. Ось цей бронежилет російського виробництва із металевими пластинами, броня старого зразка. Схоже, що попереджувальний вогонь виявився ефективним. Одного поранили, і для того, щоб вони не загинули всі, скоріш всього, вони забрали свого або 200-го на той час, або 300-го. Нести в бронежилеті тяжко, бронежилет просто скинули. Це позиції під Попасно. Їх ворог потужно накривав артилерію та мінометами. Побиті осколками дерева, посічені укриття. Вояки розповідають, усе починалося із провокуючих кулеметних черг. Далі калібри почали збільшуватися. Під кінець обстрілу 120 міни. Потім ситуація стабілізувалася. На передовій. А от в інформаційному полі навпаки. І головними мішенями стають не вояки, а прості люди. Окупанти залякують підконтрольне населення. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр цей тиждень працювала тут, на передньому краю. Каже, саме паніка – головний дестабілізатор. Хоча ситуація на українських кордонах незмінна. Тих угрупувань військ, які сконцентровані довкола кордону, недостатньо для того, щоб здійснювати повномасштабний наступ. Це перше, що потрібно зрозуміти. По-друге, для здійснення наступу потрібні ударні групи. На сьогодні ми не фіксуємо створення цих груп. Збройні сили на сьогодні готові до будь-якого сценарію, і ми на сьогодні готові давати відсіч. Тож зараз головна зброя українця – холодна голова та віра в себе та армію. Із зони проведення операції Об'єднаних сил Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Олег Зубов, телеканал «Інтер». Міністр оборони Канади прибула до Києва. Аніту Анант на Литовищі зустрів заступник міністра оборони України Олександр Поліщук. Як повідомляють у відомстві, вже сьогодні вона зустрінеться з українським колегою Олексієм Резніковим. Інших подробиць візиту канадської міністерки наразі не повідомляють. Нагадаю, минулого тижня Оттава вирішила продовжити свою військову навчальну місію в Україні ще на 3 роки та збільшити її склад. На це, а також іншу підтримку України, уряд Канади виділить 340 мільйонів доларів. Велика Британія планує подвоїти чисельність військ у Східній Європі. За словами прем'єр-міністра Бориса Джонсона, у такий спосіб хочуть надіслати Кремлю, цитую, чіткий сигнал. Але також забезпечити союзників по НАТО підтримкою на суходолі, на морі та в повітрі. Британія має в своєму розпорядженні понад 900 армійців в Естонії. Більше як сотня працюють в Україні в рамках навчальної місії. А у Польщі базується ескадрон легкої кавалерії. Це близько 150 осіб. Євросоюз готовий до можливої зупинки Росією постачання блакитного палива. Таке заявив голова європейської дипломатії Жозеп Борель. Якщо Кремль вирішить перекрити газовий вентиль, ЄС співпрацюватиме зі США, Катаром та Азербайджаном, аби розв'язати проблему. Борель також додав, що Брюссель і далі готує санкції на випадок повторної російської агресії. За його словами, це буде пакет високоефективних заходів, які, цитую, завдадуть серйозної шкоди російській економіці та фінансовій системі.
Талібан має негайно звільнити американця Марка Фрерікса, якщо хоче, аби у Вашингтоні почали обговорювати визнання легітимності уряду талібів. Про це йдеться у заяві американського президента Джо Байдена, яку оприлюднили на сайті Білого Дому. Таліби викрали Фрерікса у 2020-му. Це ветеран військово-морських сил США, який 10 років працював над будівельними проєктами в Афганістані. Байден наголосив, його звільнення не підлягає обговоренню. Талібан стратив понад сотню військових та колишніх чиновників, які співпрацювали із Заходом, попри оголошену амністію. Про це йдеться у звіті ООН. Там зазначили, що відколи таліби захопили владу всередині серпня, на афганських правозахисників та працівників ЗМІ нападають і залякують. А рівень життя для 39 мільйонів жителів значно погіршився. Нагадаю, цього літа США і НАТО почали завершувати вивід військ з країни. Талібан оголосив про мирне передання влади. Школярів по всій країні вчили, як поводитися з підозрілими предметами. І хоча такі уроки завжди були в шкільній програмі, та після низки фейкових замінувань вони стали особливо актуальними. Панікувати або ж нехтувати такі ситуації не варто, переконані вибухотехніки. Натомість радять ретельно запам'ятати, на що звертати увагу та як розпізнати небезпеку. Міни, гранати, артснаряди. Миколаївських школярів фахівці Держслужби з надзвичайних ситуацій знайомлять з вибуховими пристроями Другої світової війни. Адже їх досі знаходять у різних місцях. Відриває ногу. Такі речі відривають руки. Виявляють небезпечні знахідки, часто випадково, на городах, пляжах чи навіть по грибах. Головна порада від піротехніків – не чіпати підозрілі предмети. Їх не треба трогати, підіймати, рухати з місця, розбирати, не дай Бог, кидати в вогонь. І взагалі їх чіпати дуже заборонено, і це дуже небезпечно. Особлива увага темі замінування шкіл. У Миколаєві з початку січня чи не щодня надходять такі повідомлення. Жодне з них не підтвердилося, але діти вже чітко знають, як діяти у разі евакуації. Я знаю, що не треба брати з собою речі. Тобі можуть підкинути різні бомби. Нефахівцю підривний пристрій легко не помітити. Він може бути замаскований у підручниках, іграшці чи рюкзаку. Якщо, наприклад, граната стоїть отак на важелі, а над нею, наприклад, лежить якась іграшка чи ще щось. Дитина хапає її, граната падає на бок, важіль відходить і відбувається вибух. Три довгі дзвінки, і діти повинні залишити приміщення школи. Вдягтися і організовано вийти. Для цього є лічені хвилини. І кожен клас має свій маршрут евакуації і кінцевий пункт. Коли знаєш, що десь може бути дійсно якась мина або снаряд, який може десь вибухнути, то дуже переживаєш за своє життя і хочеться пошвидше вийти з корпусу, піти десь на безпечне місце. Це повинно було пройти без паніки. Без паніки, в першу чергу, заспокоїти дітей, звернути увагу на те, чи в дітей немає паніки, хаосу, зосереджено, організовано. І саме головне, що ми виходимо через дорогу. Це теж дуже небезпечно. Учителі результатами уроку задоволені. Кажуть, спілкування з вибухотехніками цікаве не лише для дітей. Корисне воно і для педагогів. Ольга Клюєва, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини, телеканал «Інтер», Миколаїв. Понад 22 тисячі нових випадків COVID-19 зафіксували в Україні минулої доби. Померло 78 пацієнтів, одужало майже 4,5 тисячі людей. Найбільше інфікувань на Львівщині – майже 3 тисячі. Далі йдуть Хмельниччина та Житомирщина. Без щеплень не пустять на роботу. Сьогодні набуває чинності наказ Міністерства охорони здоров'я про розширення переліку професій для обов'язкової імунізації. Наказ стосується працівників органів місцевого самоврядування, закладів охорони здоров'я, а також комунальних установ. Людей, які не отримали принаймні однієї дози вакцини, відсторонять від роботи без збереження зарплати. Це не стосується лише тих, хто має абсолютні протипоказання до щеплень. В Алжирі виявили нову мутацію омікрону. Тамтешні медики виділили підвидку від штаму омікрон BA2. За даними фахівців, він заразніший за попередню версію. Напередодні в країні зафіксували близько 2 тисяч нових випадків інфікувань. Скільки з них спричинені цим різновидом, не уточнюють. Загалом від початку епідемії в країні перехворіло майже 250 тисяч людей. Понад 6,5 тисяч померли.
Китай повідомив про нові випадки COVID-19 на Олімпійських іграх в Пекіні. Інфіковано вже 37 осіб серед спортсменів і персоналу. Серед тих, хто має позитивні тести, два українські тренери з біатлону. Вони на самоізоляції. Нагадаю, влада Піднебесної запровадила сурові карантинні правила. Учасники змагань можуть вільно переміщатися лише між місцем проживання та олімпійськими об'єктами на офіційному транспорті. Атлети здають тести щодня. На трибуни допустять тільки місцевих уболівальників. Нагадаю, ігри у Пекіні офіційно стартують 4 лютого. Зимовий шторм вирує на півночі Німеччини. Одна людина загинула у портовому Гамбурзі, затопило гавань. Під воду пішли десятки припаркованих автівок. Їх довелося витягувати за допомогою лебідок, прикріплених до пожежних машин. Негоду супроводжують сильний буревій. Швидкість поривів вітру сягала 100 кілометрів на годину. Німецька залізниця скасувала кілька рейсів у північних районах країни. Перехожому просто на голову впав рекламний щит. Ми якраз перебирали дерева, але нам наказали негайно їхати до постраждалого. Коли прибули, медики намагалися надати йому допомогу. Вони реанімували його упродовж години. Та попри все це, людина померла. Велика Британія готується до платинового ювілею королеви Єлизавети. Друга уже за тиждень увійде в історію як монархиня, яка найдовше правила країною понад 70 років. Які урочистості заплановані у Сполученому Королівстві, розповість Світлана Чернецька. Коли 1926 року в Георга V народилася онука, у неї не було жодних шансів стати королевою. Престол заповідали дядькові Єлизавети. Та Едвард VIII не протримався на троні навіть року. Зрікся заради кохання до розлученої американки. Престол посів батько Єлизавети. Я проголошую перед усіма вами, що все моє життя, довге воно чи коротке, буде присвячене вам і служінню нашій великій імперській родині, до якої ми всі належимо. Цю клятву принцеса дала на 21-й день народження. Єлизаветі було 25, коли її батько, король Георг VI, передчасно помер від раку легенів. Через рік після смерті батька Єлизавета зійшла на монарший престол. Я пам'ятаю коронацію. Кілька сімей зібралися в моїх сусідів, бо лише у них на вулиці був телевізор. І ми всі втиснулися у вітальню. Чоловіки були в сорочках і краватках, жінки у найкращих сукнях. Єлизавета ІІ – людина епоха, найвідоміша і найвпливовіша королева у світі. У лютому розпочнеться мій платиновий ювілейний рік, який, сподіваюся, дасть можливість людям у всьому світі насолодитися відчуттям єдності, стане нагодою подякувати за величезні зміни останніх 70 років – соціальні, наукові і культурні. Вона не дає інтерв'ю, не коментує політичних подій. У свої 95 досі їздить за кермом та не пропускає можливості покататися верхи. Хоча минулий рік змусив королеву переглянути розпорядок дня. Через проблеми зі спиною вона відмовилася від участі в кількох публічних заходах, а в жовтні її на добу поклали в лікарню на обстеження. Із тростиною на публіці її величність уперше з'явилася після смерті коханого чоловіка, принца Філіпа. У шлюбі вони були 73 роки. Він був наче кам'яною стіною для королеви від самого початку, відтоді, коли вона була ще молодою і наївною. Зараз її величність набирається сил перед святкуванням платинового ювілею перебування на троні, а він триватиме весь рік. Кульмінація торжества запланована на початок червня, коли є ймовірність відсвяткувати без дощу й похмурості. Вуличні вечірки, кулінарні змагання, паради і гала-концерт за участі світових зірок шоу-бізнесу. Такі масштабні заходи в країні проведуть уперше. Зрештою, як і вперше в історії, відзначатимуть 70-річчя правління монарха. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, Британське бюро телеканалу «Інтер». У пошуках тепла і риби тисячі пеліканів мігрують із морозної Канади до сонячної Мексики. На кілька місяців найбільше прісноводне озеро країни стає їхньою домівкою. Подивитися на птахів приїжджають жителі сусідніх міст і сіл. Але місцеві ще й хочуть привернути до них увагу міжнародного туриста. Що роблять, аби пеліканами зацікавилися іноземці, знає Марина Біленька. В день пелікани насолоджуються мексиканською сієстою, гойдаються на хвилях та гріються під лагідним сонечком. А ввечері злітаються до берегів на ситну вечерю.
Для цих водних птахів озеро Чапала, найбільша прісноводна водойма країни, стало другою домівкою. Перша – Канада, але тамтешні морози для білосніжних пернатих не підходять. Міграцію ми спостерігаємо упродовж тривалого часу. Хоч і не досліджували цей феномен, але знаємо, що канадці цікавляться пташиним маршрутом. Адже траєкторія їх польоту схожа на шлях метеликів виду Данаїда Монарх. Вони теж прилітають сюди. Поруч із озером простягається острів Петатан, де переважно живуть рибалки. Пернатим гостям вони радіють і щодня влаштовують їм свято. Сюди нам привозять рибу, ми її обробляємо, відділяємо філе, відправляємо усе за кордон, а рештки дістаються пеліканам. За словами Енріке, вони стали не лише окрасою озера, але й туристичною принадою. Жителі сусідніх містечок і сіл приїздять подивитися на птахів. Дорослі особини завдовжки сягають понад 1.5 метра, а з розкритими крилами завширшки – до 3 метрів. Щоб помилуватися з граями, туристи орендують човни, а потім обідають у місцевих ресторанчиках. Усе це – прибуток, якого так потребує регіон. Наплив туристів наразі мінімальний, та ми сподіваємося, що кількість інфікувань коронавірусом знизиться. І ми зможемо скористатися цими останніми місяцями, коли пелікани будуть у нас. Вони повернуться до Канади у квітні. Та поки що всі великі заходи в регіоні під забороною на тлі поширення омікрону. А торік нам узагалі довелося все закрити на сезон через велику кількість недужих. Нині ж головне завдання місцевої влади, аби феномен пелікана став відомим на рівні штату, країни та усього світу і став міжнародною туристичною принадою острова Петатан і озера Чапала. Марина Біленька, новини, телеканал Інтер. На тренування мінського «Динамо» завітав заєць. Відео оприлюднила прес-служба футбольного клубу. Вухастий спустився сходами із сектору вболівальників та пробіг боковою лінією. У тренерському штабі відзначили приголомшливу швидкість потенційного гравця, а ще прекрасне бачення поля. Та запитали у фанів, чи слід взяти зайця до команди. І на цьому ми завершуємо наступний випуск від Катерини Сривкової вже о півні. А в мене все. Гарного вам дня та бережіть себе. До зустрічі.